запитую всіх теж як спеціаліста. Раз такий спеціаліст, розкажи, в чому питання? Думаю, що ці камери боють, що? Так, робітники, які вкладають бруківку на перехресті вулиць Дубнівська та Карпенка-Карго, відреагували на запитання про бруківку, яку вклали на тротуарі, і вона хитається. Це зараз буде, грубо кажучи, маленький морозець, сніг, це все підніме. Одна, бачите, яка якість. Тут вона все грає. Якщо я вкладав бруківку, я знаю, як це робиться. А це робить так, на бистру руку, щоб зробити швидесенько, списати гроші, закрити рік. Робітник Михайло, який відмовився назвати своє прізвище, пояснив це так. Я скажу вам правду, ви праві, але там ще ми дали подушку 15 сантиметрів цементову. Цемент це не зловив. Води не було там. Там трясовина завдяки газовикам. Там газовики копали, ми нічого не можемо зробити. Ігор Рицько каже, що є порушення технології вкладання асфальту, закрили зливові системи. На цій межі ми бачимо, тобто немає ні стику, ні смоляного, ні просмолення, нічого. Є гарна баюра, є порвані шви, які до весни, я думаю, не розділюються, і тут зробиться те, що було до цього, навесні. Ну і самий епізод файний тим, що 2 тижні не пройшло, як провалилася яма на місці, де заклали люки. Начальник департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Юрій Крась розповів, що тендер на 10 мільйонів гривень виграла івано-франківська фірма ТСОВ ПБС. Є участки, окремі дороги, де є недоліки на швах, стики між двома, скажімо, як проходив асфальтоукладчик. Однак це є гарантійні терміни, які мусять виконуватися. Якщо підрядник підписався під те, що воно буде стояти 7 років, значить воно має стояти 7 років. І в будь-який момент ми можемо так само або звернутися до нього, або звернутися до суду. Юрій Крась розповів, що на даний момент не весь об'єм робіт виконала фірма-підрядник. Додаткові роботи на 1 мільйон гривень будуть приймати навесні. З його слів, якщо недоліки не ліквідують, то підряднику гроші не заплатять. Комунальник каже, виконавець виграв ще один тендер. Реконструкція мосту на Ковальській. Її зобов'язався здійснити впродовж 2 років.